Чергове засідання та цього разу останнє відбулося у Виноградівському райсуді у справі, яка розглядається вже протягом півроку. Майже 60 тисяч гривень на таку суму, як стверджує позивач, украв електроенергії виноградівський споживач. Власне, через це підприємство і подало позов до суду. При здійсненні перевірці нашими працівниками дотримання правил користування електричною енергією побутовими споживачами було виявлено порушення у споживача. Це було як самовільне підключення шляхом встановлення шунтуючих перемичок. На судові засідання жодного разу не з'явився сам відповідач. Його інтереси захищав представник. Він і намагався під час судових дебатів обґрунтувати, чому не згідний з обвинуваченням. Порушення складене з порушенням вимог методики, встановленої методики. Всі порушення, які допущені працівниками РЕМ, складення вказаного акту наведені у заперечення. Однак представники обленерго кажуть, вони не почули чітких аргументованих заперечень його провини. Як вже наголошували сьогодні також мною в судових засіданнях інших, акт складений з дотриманням вимог правил користування електричної енергії та методики, відповідно проведено нарахування. Це така позиція сторони – доводити, що ніби з порушенням складено, але жодним чином не доведено судовому засіданню. І відповідно до правил користування електричною енергією акт вважається дійсним, якщо його склали три представники енергопостачальника, навіть якщо споживач при цьому відмовився від підпису. Після того, як виступили обидві сторони, суд оголосив перерву. І вже, як нам стало відомо сьогодні, вирок винесений, втім, не на користь підприємства. Та в Закарпатті обленерго кажуть, на це рішення будуть подавати апеляцію.